Як зробити щоденну газету прибутковою та чи є місце журналістам у політиці? Про специфіку функціонування американської преси розповіли студентам Острозької академії гості із Daily Press 22 жовтня. Райан Гілкрест приїхав разом з Енді Петріні, приїхали в Україну по обмінній програмі з журналістами, яка була спонсорується Сполученими Штатами Америки. І ми фактично завдяки таким програмам ми отримуємо новий досвід і даємо можливість студентам отримати цей досвід безпосередньо з рук тих реальних практиків, тих людей, які безпосередньо працюють у сфері. В рамках освітнього проекту від IREX американські журналісти вже взяли інтерв'ю в міського голови Рівного та поспілкувалися із колегами газети «Рівне вечірнє». Тому вже помітили деякі відмінності в роботі американської та української преси. Є деякі невеликі відмінності, але вони нівелюються тим, скільки у нас спільного. Ми робимо одну і ту ж саму роботу, але в різних умовах. Зважаючи на те, що ці умови є надзвичайно відмінними, особливо в теперішній час, дуже важливо пам'ятати, що ми робимо одну і ту ж саму роботу, і ми більше разом, ніж нарізно. Для резидентів журналістської лабораторії, яка нещодавно стартувала на базі Острозької академії, гості провели окремий майстер-клас. Наталія Середюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.